27 жовтня у Смілі відбулася урочиста церемонія нагородження переможців мистецького конкурсу «Віримо в перемогу». Кращі серед майже сотні представлених на конкурсі робіт журі обрали у двох номінаціях – образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво. Дуже масово беруть завжди дітки в цьому конкурсі. Люблять, тому що осінь вона така різнобарвна і яскрава, і виходять дуже гарні чудові малюнки. Ми вирішили все-таки проводити, не дивлячись на те, що такий склад важкий час, і проводити не в онлайн-форматі, а хотілося все-таки провести його в офлайн-форматі, але змінили тему, назвали цей конкурс так, про що ми всі мріємо. Ми всі мріємо про перемогу, і ми віримо в перемогу, і так ми назвали наш конкурс «Віримо в перемогу». І дали дітям можливість вільно обрати, тема є, але це не обов'язково повинні були бути війна, чи це військові, це могла бути вже перемога, це міг бути, будь-що, як діти бачать цю перемогу. І тому так і вийшло, роботи були різнопланові, були навіть просто малюнок якоїсь тваринки, собачки, але воно було підписано, що на посту, були наскільки влучно підібрані назви до цих робіт, надзвичайно творчі діти, да, роботи хороші, трішечки було менше, звичайно, робіт, як на осінню рапсодію, але все рівно їх було достатньо і вони були дуже такі яскраві, гарні роботи. В цьому році у нас вперше взяла участь в нашому художньому конкурсі спеціалізована мистецька школа-інтернат. Вони ще не брали ніколи в наших художніх конкурсах участь, і ми були просто надзвичайно приємно вражені, наскільки це гарні роботи, і у них здебільшого декоративно-ужиткове мистецтво. Це і лялька-мотанка, це і ветинанка, дуже цікава була і просто вражаюча кераміка. Загалом у двох номінаціях та трьох вікових категоріях члени журі обрали 36 робіт. Їх авторів відзначили почесними грамотами та подарунками, що підготував міський відділ молоді та спорту. З самих перших днів, 24 лютого, це було для нас дуже великою несподіванкою, і я якомога всіма силами ми старалися тримати оптимізм і тримати стрій, як кажуть. Я всіляко старалася заохочувати дітей і говорити, що кожен повинен бути на своєму місці, на своєму фронті. Наш фронт – це підтримувати один одного, зберігати спокій, підтримувати своїх батьків, щоб все у нас в душі більш-менш залишалося в спокої. Також власним прикладом я стараюся завжди підтримувати у них жагу до мистецтва, жагу до малювання. Тому з самих перших днів, коли ми перейшли працювати дистанційно, ми почали спочатку самі перші теми, і з самих перших днів ми почали вірити в перемогу. Ми очікуємо перемогу до сьогоднішнього дня, і з кожним днем наше очікування стає більш таким міцним, і ми більше впевнені в тому, що ця наша надія все ближче і ближче справдиться. По мірі своїх можливостей ми, як можемо, звичайно, ми допомагаємо збройним нашим силам, ми допомагаємо лікарям, які на передовій. Ми виконуємо різні вітальні листівки, я про це вже неодноразово говорила. Ми, відправляємо і такі повністю мистецькі твори. Ми брали участь у таких міжнародних благодійних виставках продажу, гроші виручені, які йшли на Збройні Сили України. Це були виставки мистецьких робіт учнів нашої школи. Я дуже вдячна всім організаторам цього конкурсу за таку гарну організацію і за те, що вони зуміли в цей надскладний час для нашої країни зібрати всіх дітей і показати, що наша країна живе, що наша країна однозначно вірить в перемогу і що ця перемога для нас є дуже-дуже важливою і що нас не здолати, тому що ми дуже талановиті і творчо обдаровані. Слова вдячності за підготовку талановитих вихованців та активну роботу на культурному фронті країни у цей надскладний час організатори дитячого мистецького конкурсу «Віримо в перемогу» висловили і на адресу творчих керівників юних учасників. Вдячна за це, що
ми, не дивлячись на такі дуже складні умови, продовжуємо працювати в тому ж режимі, в тому натхненні, в тих самих пошуках, які притаманні нашим діткам, керівникам наших студій. І коли отримуєш нагороди за це, то розумієш ще більше, що ми на правильному шляху, що так і треба робити, підтримувати дітей, їх віру в те, що Україна переможе, Україна понад усе. Тематика конкурсу, вона підібрана влучно, тому що діти, вони дуже вірять в перемогу, і ми націлюємо їх на це. І зараз всі об'єдналися як ніколи. Ми виготовляли малюнки, які передавали теж нашим воїнам, сувеніри різноманітні. Знову ж таки, цей конкурс показав, що дуже велика кількість наших вихованців небайдужі до тієї ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні. І ми теж дякуємо організаторам цього конкурсу, що дали можливість нам взяти участь і показати, на що ми здатні. Нині яскраві, з глибоким емоційним змістом роботи учасників цьогорічного мистецького конкурсу «Віримо в перемогу» сміляни можуть оглянути на виставці, що діє у вестибюлі будинку рад. І після того, як ми провели конкурс, вирішили, щоб все-таки ці роботи бачили люди, тому що вони піднімають настрій, вони якось надихаються на позитивне, на гарне, на світле. От і запропонувала Тетяна Анатоліївна, наш заступник міського голови по напрямку культури, запропонувала зробити таку виставочку в фоє виконкому. І дійсно, от коли буваєш, люди не проходять повз неї, повз виставку, підходять, роздивляються, навіть дуже багато хотіли би придбати ці роботи, наскільки вони гарні. Тому всі, хто для вирішення своїх потреб приходять у приміщення будинку рад, можуть оглянути ці чудові роботи і підняти собі настрій, і повірити, що все у нас буде добре, повірити в перемогу. І ми дуже дякуємо нашим військовим, нашим захисникам і віримо, що буде перемога.